туди-сюди, ми там це все захімічили. Да, у цьому практика є. Це вже, конечно, да. Чого собі байда. Клас. Це настоящий лящ. Здоровий, кабан. Красота. Угу. Краски интереснейшие.
Скоро сонце вийде. Доброго ранку всім. Так, чайок, кофійок, добрий ранок. Красота. Неожиданно, конечно. Вот бы такого на вечерок бы брало. Ну, ти бачиш красивий. Да. Вони встраюють кипіш, бо тут їх... О! То, що й треба було ожидати. Так, вертаємося додому. Ще 123 кілометри. Включаємо другу скорість, погнали. Ставить. Ми вертаємося назад на ночовку. Глянь, ти чув, гребем в другу сторону.